мова йде про популярність в Україні програми забезпечення для двохмісного обігу. В основному воно розраховане на роботу в операційній системі Windows. Це є 1С-бухгалтерія і різні конфігурації, які пов'язані із документового обігу та модифікації програмного забезпечення, яке носить назву BSV+. Зараз всіх, так мовити, пересадили на його нову версію, яка носить назву MEDOC, і вона допомогся її використовувати в бухгалтері, починаючи десь тисячі. Основний інструмент для цієї роботи був вибраний Vine, хоч я думаю, що більшості з вас він є цілком знайомим. Я не буду, оскільки мене Григорій трохи обмежив по часу, не буду зупинятися на деталях. Можливості роботи Vine, особливо це забезпечення WinAPI 32, WinAPI 16 і DOS. Встановлення, знову ж таки, за допомогою улюбленого пакетного менеджера, оскільки в мене дистрибутив похідний від Мандрів і Магея, то це буде VRPM. Додатково нам потрібні Vine і Gecko для правильного відображення інтернет-запитів інтернет-сторінок, Vine Mono для часткового, хоча неповного, часткової, не значить, неповної роботи із .NET. VineTrix для автоматизації встановлених додаткових бібліотек, які можна скачати з сайту Microsoft, але значить, це робиться в даному случаї автоматично. І Qtf Online – це програма, яка дозволяє пропустити все в графічному режимі. Запуск, як відбувається запуск, ви всі також недавно знаєте, приклад запуску Windows-програми, DOS-програми і, зокрема, є можливість запуску власне, і LNK, тобто файлів, які створюються при інсталяції програми. Системні змінні. І про які слід пам'ятати, це є Vine Version Pass, Vine Server, Vine Loader, Vine DNL Pass і так далі. Vine Practice особливо дозволяє встановлювати різні тип програмного забезпечення, так звані капсули, їх прийнято називати капсули. Тобто ми встановленням і експериментами із одним програмним забезпеченням не пошкодимо того, що ми вже зробили для іншого програмного забезпечення. Vine Debug – рівень знавачення. Знову ж таки, тут згадується про відомого Василя Марка Русиновича. Це є один із програмістів Microsoft. Свого часу він працював у фірмі, працюючи одночасно і в Microsoft, і в своїй власній фірмі SysInternals, і отіліти від SysInternals, зрозуміло, що багатьом з вас, напевно, є знайомі. Ну, як виглядають графічні отіліти запуску? Це і Vine Config, Vine QVine і, звичайно, Vine. Як працює Vine Trix? Можна довідатися з довідки, зокрема побачити, які DLL, які бібліотеки, які програми можна встановити додатково у вашому вайні. Зокрема, це є так звані runtime бібліотеки для C++, Visual Basic і так, C++ і Visual Basic. Ще одною корисною особливістю Vine є можливість створення так званої спільної інсталяції. Тобто ми вибираємо собі якусь тему, куди ми будемо ставити всі програми і що там мусить міститися. Обов'язково налаштування кеш для Vine Trix, налаштування конфіг для
того самого WildX, DriveC. Зрозуміло, ми його будемо зворотнім вами лінкувати всім користувачам. Local міститься як опис директорій, тобто тих дек, які будуть відображатися для системного меню, для зручності користувачів, так і іконки, які при встановленні створюються і так далі. System React, це зрозуміло, відка реєстру, яка відповідає за цілу систему. Ну і Users, тека, де містяться спільні для всіх користувачів налаштування. Тут, зокрема, повторюю дані слайди те, що я тільки що сказав. І тепер безпосередньо до предмету доповіді. ДНС підприємство. Поки що у інтернет-мережі буде повідомлення лише про те, що вона повністю коректно працює, щоб вибирати мережеву версію. Взагалі запуск її можливий в трьох випадках. Значить, це є локальна версія. Це є мережева із базами, які містяться в файлах з формату DBase 4, і це є версія, яка розрахована на роботу із MSSP. Значить, локальна версія встановлюється за допомогою, зокрема, і такого сценарію, і може працювати без проблем на окремо взятому мережева версія. Є повідомлення, що працює коректно тільки із є обмеження локальної версії, те, що вона дозволяє тільки одному користувачу за один раз підключатися і все. Мережева версія дозволяє працювати багатьом користувачам, але є проблеми при роботі, якщо ми, скажімо, по самбо відкриємо папку із теку із з базами, то коректна робота не буде відбуватися, оскільки треба дещо по-іншому дозволяти роботу із базами даних. Там є свої особливості програми, зокрема утворення таких специфічних файлів, які мають назву log. Це один тест їх створює, і в залежності від того, які на них права, інші користувачі просто не зможуть підключитися до бази, і після цього, зокрема, буде ще і при наступному ході користувача буде видано повідомлення, що бази пошкоджені, треба проводити відновлення бази. Оце тест підприємства 8.2. Працює в такому режимі. Якщо ми хочемо все зробити на Linux, то встановлюємо технологічні платформи із пакетів, тільки технологічну платформу, плюс Postgres, базу SQL, яка в комплекті в будь-якому дистрибутиві наявна. Детальні налаштування можна знайти, на жаль, я сказав, на Wiki Alp Linux, зокрема, вони таким також займалися. Ну і driver has. Для того, щоб керувати, створити і керувати так званими термінах фірми 1С серверами 1С підприємства, то використовується консоль управління Windows-івська. Встановити її можна тільки в варіанті для BIN-NT 4.0, це EMMC.exe. Тут вже треба, вільно вона з сайту не поширюється, це вже питання, як ми її отримуємо і чи коректно ми її встановлюємо. І далі вона дозволяє, звичайно, як консоль управління в Windows, дозволяє працювати коректно все налаштовується. І що особливо для нас приємно, це є версія 1С підприємства 8.3, яка повністю є варіант повністю під Linux, зокрема і так звані тонкі і товсті клієнти, і налаштування серверів. Це є під Linux CAST. Драйвер встановлюється знову ж таки із RPM. DRPM систем, зокрема, я тут написав на кожному слайді зауваження, що якщо ми встановлюємо це на 64-бітній системі, то слід додатково встановити Linux Standard Base, пакети Linux Standard Base для 32-бітної системи, бо інакше даний драйвер просто не буде працювати.
Безвіт плюс. Це є розробка компанії Intellect Service, української компанії Intellect Service, яка основне її призначення, це, ну, як би це, значить, не звучало дивно, це отримувати XML сторонні або створювати самі документи і відправляти їх у податкову, в пенсійний фонд, в статистику і так далі. Тобто призначення і полегшити роботу бухгалтерів, тобто, щоб вони не створювали черг у відповідних пунктах прийому здачі документів. Є модулі дні, які дозволяють підписувати, ставити електронний підпис, зокрема, головного бухгалтера, керівника підприємства і установи. І після того відправляти і отримувати звіти про те, прийняли, не прийняли, знову-таки, за рахунок сертифікатів можна читати і звіти за рахунок того, що сертифікати підпису поширюються. За необхідності треба встановити, власне, борлендівські бібліотеки для роботи з базою даних перебір і так само встановити, якщо буде потреба, якщо нам треба зв'язку зробити для експорту офісні програми Optimdark 28 з допомогою OneTrix. Ця програма, взагалі кажучи, безвіт працює, є три версії цієї програми. Це версія для звітності суто, звітності в пенсійній фонді, вона повністю безплатна. Версія, яка дозволяє безплатно просто відправляти звіти. І платна версія, яка через ліцензію, ліцензія просто видається фонду, який прив'язаний до лідерпову відповідного підприємства, дозволяє і створювати документи, редагувати їх, а не просто здійснювати відправку. Наступником цієї програми стала програма MyDoc. Особливістю її є те, що вона, на відміну від своєї попередниці, дозволяє не тільки роботу по мережі, але і роботу в хмарці. Хмарка, правда, знаходиться на серверах Intellect Service, а ця сама компанія знаходиться під одним дахом із компанією «Укрспецекспорт». Це так, із відомості з мережі. Значить, для інсталяції по відомостях інтернету треба MS XML 6 2008, тобто 8-ма версія бібліотек для C++. Можна встановити або моно 2.10 для Linux, для Windows, або .NET 3.0, ну, це максимум, що дозволяє зробити WineTrix. Далі встановлюємо даний програмний комплекс, але інсталяція на цьому провалюється. Тобто є проблеми, оскільки дана інсталяція вимагає аж .NET 3.5 версії. Так. Я ж переграв ліміт час. Ні. Ще 2 хвилини. Організація термінального доступу. Термінальний доступ роздається хтось із попередників. Вчора говорив, що як можна робити цей. Я додатково використовував X2GO і XMPP плюс X11, тобто безпосередньо X-сервер, який розуміє XMPP протокол. XDMCP, зрозуміло, тільки в основному для Linux, плюс на Windows треба встановити XMIN, хоча б якийсь X-сервер, щоб змогти приєднатися. X2Go працює по Secure Shell, чисто тільки Secure Shell, не використовуючи NX. Ну і додатково із стабільних клієнтів краще в Linux використовувати Pihoka BE або Pihoka BE, або в Windows X2Go BE. Причому працює він стабільно і на Windows 2000, і на Windows XP. Крім того, слід правити X2Go Run Command, це є скрипт виконуваний, оскільки даний сервер, ну, поки що він ще, хоча вже має версію 4.0, але досі він неправильно завантажує профіль користувача, налаштування користувача, тобто
по замовчуванню всі клієнти підключаються, власне, графічний режим підключається із локальною всі, тобто без локальних налаштувань, і профіль фактично не завантажується. Буквально рядків 10 треба дописати для завантаження профілю. І X плюс X11 GDP, власне, найцікавіший варіант, він, як показала практика, є найшвидшим при роботі. Для Windows не потрібно встановлювати додаткового програмного забезпечення, там клієнт є по замовчуванню. Для Linux або R-Desktop, G-R-Desktop, або K-R-DC, або Rubin. Будь-що із цього клієнта. Ну і, власне, дещо модифікований скрипт для інсталяції 14 GDP треба завантажити з гіду, скомпілювати і встановити, взяти із Вікі Arch, дистрибутива Arch, і дещо ми відправлені для того, щоб використовували системні шрифти і, відповідно, не знищував директорію, бо це все використовує. Для того, щоб працювати в термінальному режимі, ну, зокрема, з 1С і позбутися цих проблем, що я казав, що є локи, значить, використовуємо графічне середовище як найлегше, але здає, і віконний менеджер Fluxbox замість OpenBox по замовчуванню. Є проблема із реакцію на дії миші, клавіатури в такому режимі. Fluxbox це краще опрацьовує, причому він є, знову ж таки, виконаним менеджером, проблем із роботою в нього не буде. Спільна конфігурація Wine обов'язково. Запуск 1С треба проводити, якщо ми працюємо в термінальному сервері, під одного користувача, тобто використовувати підміну прав. Для того sudo x поправили і використовуємо gsudo, gksudo для підміни прав. Може, додатково треба буде використовувати ще і підміну виконуваного файлу wine. Перейменовуємо wine на wine1, а додатково встановлюємо mask, щоб було правильно здійснювалося встановлення прав на файл. Ну і, якщо можливо, демонстрація. Так, значить, ось є, не знаю, XMCP запущений. Правда, чомусь, значить, випало з'єднання, що блокування. Реакції нема, добре. Тоді KRDC із запущеним LTS. Те саме для X2Go. Також запущений LTS. Якщо ми спробуємо запускати LTS, подивитися на підключені клієнти. Бачимо, що XDMCP відвалився, тому ще раз завантажимо відображення. Бачимо, що у нас є різні користувачі, включені з різними способами запуску, і це проєкти відпрацьовані. Якщо є необхідність, то я можу і без звіт завантажити. Власне, таким способом. І це в KIDC запущений коннект на локальний сервер.
Что спробовать з'єднатися, то спеціально виходить. Пароля ось так виглядає вікно з'єднання по XRGP до терміального серверу. Перевідки протоколу. Ще раз наголошую, що він в даному випадку б'є всіх по швидкості. Так, питання до доповідача в мене. Оскільки дві доповіді посвячені вайну, тільки з різних сторін, робимо запитання до доповідача після кожної доповіді чи після двох? Як тобі кажуть? Мені все одно. Добре, тоді до спільноти. Переходимо до другої доповіді, а тоді до доповіді питання в кінці. Давайте зараз. Тоді питання. Прошу питання. Прошу. Скажіть, ви не сталкивались з програмою, що використовують Facebook, в основному, вважається, у вас вона тут не розпространена? Ні, вважає. А взагалі, які варіанти були, які сміти вважають? Ну, просто це варіант 1С, конфігурація загальна. Просто не вийшлось кілька разів сталкуватися з АВК, але в мене тоді зустрічне питання. Це є конфігурація під 1С написана, чи це окрема програма? Є програма в Дніпрі, пишуть, для роботи зі смітами. Тобто розчоти там будівництва дорог, домов, в общем, важливих об'єктів. Ну тоді в мене відповідь хіба така, що в мене прозвучало про вайн дебаг запускати із командної стрічки і аналізувати вивід дебагу. Вона дуже важлива жорстко, тому що вона визначає, що вона запущена в термінальному сервері, вона визначає, що вона запущена в актуалізаторі, от і відказується роботи, там цілий тракціон. Ну, знову ж таки, визначає вона, що так запущена по якихось ключах реєстру, про наявності якихось файлів, по зверненню до бібліотеки. Тобто Wine Debug, і це не проста річ, знову ж таки, ті самі утиліти Марка Весіновича, SysInternals, далеко, часто на ліцензійних програмах під ліцензійним Windows виручають, тому що ну, ніяк не працює. От хочеш, щоб працювало, а ні. Ну, відповідно, Wine Debug, вона от тут. Єдине, що консоль, але я думаю, для користувачів вільного програмного забезпечення проблеми з консолью не виникає. Так, прошу. XRDP, скільки ви там клавіатурних розкладок у вас налаштовано було? Українська, російська, англійська? Бо в мене щось не вийшло, власне, з трьома розкладками клавіатури запустити. Від LXDE? Ну, взагалі-то це налаштування LXDE. І воно без проблем налаштовується через графічний конфігуратор. Якщо не через графічний, ну то ліземо в крапку. От власне з трьома клавіатурами в мене були проблеми з переключенням. Тут все нормально вже, так? Так, ще питання. Прошу. Питання таке, а це на реальних проєктах ну, це було за проханням одного знайомого дійсно, який планував перевести повністю фірму з не зовсім чесного програмного забезпечення на зовсім чесне. І даний проєкт був запущений навіть не на дуже потужній машині, це був ноутбук навіть без екрану. З достатньо повільним жорстким диском, для 1С це важливо. Значить, тобто, і був виграш, ну, знову ж таки, це такі приблизні оцінки біля 20% по швидкодії. Вайн, збірка була чесна? Власне, я чекав цього питання. Тобто це не є Терсофтовський.
В тому власне і так мовити ізюмінка, що вдалося це зробити на чистому вайбі. Я підписував на бактерки ретерсофту по темі запуску недобре. Вони досі вчиться. Так, там є проблема. Тобто це про те, що я сказав про .NET, це не єдина проблема. Там ще є проблема, знову ж таки, з того, що я читав, про те, як виділяються блоки пам'яті при інсталяції. Тобто там буквально вся інсталяція звалюється в оцей момент. І Ретерсофт щось планує в тому плані роботи, але поки що там все в глибокому дебагу. Добре. І ще два короткі питання. Ви плануєте це якось впроваджувати на результати діяльності по автоматизації фірм на новину? Чи це просто разові проєкти? Ну, знову ж таки, попросив знайомий, оскільки це зайняло близько місяця, розбирання термінальними серверами, робота в гетерогенній структурі. Ну, принаймні, в нього це планується. І друге питання, це, по суті, міграція на Linux, але ви далі лишились прив'язаним до 11. У нас є закрита система, і не планується її відкрити. Чи розглядалися? Я говорив недаремно і про версію 8.3. Ну, вона треба... не треба Linux, але вона все одно закрита. Ну, закрита, то закрита, але якщо у вас є вона законно куплена, то у вас є хаст-ключ, працюєте. Ви не розглядали версію як OpenERP, OpenBravo? Ну, тут навіть можна згадати українську ISB. Прошу? Парус. Парус, парус закритий. Парус на Борландівській бібліотеках написано так само. Я перепрошую. Я пропоную вам ваші подальші питання в кулуари, а ще одне питання, і ми закінчимо. Прошу. У мене не вопрос, а дополнение по поводу, внедрены ли эти проекты или нет. Я ведущий системный администратор завода Кредмаш, города Кременчук. Весь Кредмаш работает на 8.2 под SQL сервером Postgres. Единственное, что встретили при работе, это неработоспособность сетевого ключа 1С многопользовательского. Однопользовательские ключи, которые втыкаются в сам системный блок на каждом компьютере, с помощью вот этого драйвера запускаются. Но Hast License Manager, который тоже запускается подвально на сервере, почему-то то раздавал, то не раздавал ключи. Но выход был найден, так как моя фирма является официальным франчайзи компании 1С в регионе. Мы просто попросили сменить наши ключи на программную защиту. У 1С сейчас версия 1.2 и далее будет применять программную защиту на основе просто введения серийного номера. То есть от ключей не отказываются. По поводу ключа на SQL сервер могу сказать одно. Было тяжело найти драйвер. То есть если это 5 человек работает, ну для 5 человек драйвер этот не нужен и ключ не нужен, оно работает и так. Если же больше 5 пользователей, нужно покупать лицензионный ключ серверный, который 64-битный стоит 16 тысяч гривен, 32-битный 10. Драйвер к нему 1С поставляет, но он не работает. Его нужно искать на официальном сайте производителя ключа, фирма называется Sentinel. Там есть готовый просто... уже скомпилированный пакет, который просто запускается. Его даже не надо устанавливать, то есть скачивается бинарный, устанавливается 32-битная библиотека, как говорил докладчик, и в принципе все работает. Ну, по поводу версии 1.3 в тестовом режиме, она была запущена, сейчас на ней база тестируется, работает, да, действительно, в нативном режиме без применения Wine. По поводу версии 7.7 и конфликта доступа файлов по самбе после сотрудничества с фирмой-разработчиком 1С ABI был найден ключ в самбе, который называется OpLock 2. Если его включить, если поставить No, тогда лог-файлы эти и права доступа не нарушаются. Единственное, что
для как бы, большей уверенности нужно, чтобы эти компьютеры, которые работают с этой базой, еще и входили в домен. Потому что я применял это все на практике, используя этот ключ, плюс политики ACL Interheat, которые позволяют расширить права доступа, кроме маски, еще и по пользователям и каким-то группам. Это, в принципе, все. Подякуємо доповідачу.